20 градусів на термометрі одного з класів Ужгородського ліцею номер 4. Учнів другого класу саме застали на уроці математики. На хвилинку відірвали малечу від навчального процесу. Дітки, чи вам комфортно і тепло? Так! У закладі майже тиждень, як стартував опалювальний сезон. Забезпечує теплом понад 3,5 сотні учнів ось ця котельня. А за її роботу відповідальна спеціально навчена та проінструктована людина – завгосп Степан Вайда, який єдиний має доступ до котельні. Школу обігріває 2 котли, 100 кВт кожен. Бистриця. На газу. Модульна котельня. Взагалі економна. Раніше школа опалювалася вуглем. Це точно. У підвалі була котельня на твердому паливі. Після ремонту то запустили модульну котельню. Готуй сани влітку. За таким принципом почали підготовку до опалювального сезону, каже очільниця ліцею, ще на канікулах. Контрольно-вимірювальні прилади пройшли повірку. Був складений акт готовності закладу до опалювального сезону, підписаний фахівцями обслуговуючої організації «Термотехбуд». Тепло запустили ми 16 жовтня. Напередодні був спущений наказ через управління освіти. Було доведено нам розпорядження мера. Зараз працюємо в економному режимі, оскільки погода стоїть тепла, це дозволяється нам. Ми вмикаємо котельню нашу тільки вночі, ночі ще холодні, а в день ми виключаємо. 18-20 градусів таку температуру підтримують у приміщеннях ліцею для забезпечення комфортного навчального процесу, запевнила Єва Дорогович. Доведено нам щодо лімітів така сама кількість кубів газу, як і в минулому році. Кількість кубів газу до кінця року – 15 тисяч кубів. На жовтень орієнтовно 2,5 тисячі. На листопад близько 5 і залишок на грудень місяць, оскільки це холодніший місяць, то там кількість спожитого газу буде більша. В гривнях це орієнтовно 250 тисяч гривень. Ми вкладаємося у цей ліміт, оскільки зараз і погода нам дозволяє, і працюємо економно. Попри те, що минулоріч у закладі електрику не вимикали, зараз вирішили таки до можливих блекаутів підготуватися. Генератор ми придбаємо за кошти місцевого бюджету. Потужність на нашу школу орієнтовно 10 кВт. Орієнтовна сума до біля 100 тисяч гривень. Цей генератор потрібен нам буде і для моторчика, який обслуговує котельню, і для того, щоб було світло у класних приміщеннях. Заступник міського голови Іван Заведняк запевнив, цьогоріч врахували гіркий досвід минулорічних блекаутів усі комунальні заклади, запаслися генераторами. Всі заклади, вони мають необхідне обладнання, деякі, більшу частину воно було закуплено з міського бюджету, меншу частину все-таки було надано нашими партнерами у якості гуманітарної допомоги, тому комунальні установи, навчальні заклади і медичні, вони всі забезпечені необхідними генеруючими засобами. Стартував опалювальний сезон не тільки у ліцеї номер 4, а ще й у півсотні навчальних закладах Ужгорода. Це 27 шкіл та 24 садочки, а також в 6 медичних установах, 12 комунальних підприємствах та на комунальному стадіоні «Авангард». Усі заклади перед запуском системи обстежили комісійно. Профільною комісією Ужгородської міської ради було здійснено аналіз стану підготовки і вже підключення комунальних закладів до опалювального сезону. І хочу всіх запевнити, що всі комунальні установи та заклади готові до опалювального сезону вже розпочати опалення. І як і учні, так і пацієнти в медичних установах, так і мешканці Ужгорода, які користуються послугами наших комунальних установ, вже самі можуть відчути, що опалення у цих закладах є. 90% комунальних закладів міста на газовому опаленні. Решта використовують альтернативні джерела тепла. Витратна частина на основі доведених лімітів регулюється індивідуально кожним підприємством і покривається коштом міського бюджету. Іван Заведняк запевнив, фінансування для проходження всього опалювального сезону передбачене на всі 100%.